Добрий вечір, ми з Кривбасу. Кривий Ріг допомагає Херсону. Встановлюємо дуже високий прапор. Флагшток 55 метрів. Ось так воно виглядає. Так, усі хлопці тут. Андрій Кіндрат, наш друг з ArcelorMittal. Серега. Серега взагалі красавець. Він з нами і на дамбі був, коли ракети прилетіли, і на Дучанах МОЗ відновлювали. Зараз вам флагшток встановлюємо. Андрюха Гальченко, Володимир Леонідович Білоусов, Камбрік 3011, командир тактичної групи Кривий Ріг. Воно крани наші такі огромні, огромні крани, 90 тонні. Так, встановлюємо флагшток. Херсон – це Україна. Звільнимо всю державу. Вон, можу сказати, що вон той берег, так трохи вище підійму. Отам вже орки на тому березі, але їм там недовго осталось. Що, хлопці, слава Україні! Героям слава! Все, дякую, на все добре.